Бачите, найбільша проблема в тому, що історія має властивість повторюватися, якщо попереднє зло не покаране. 90 років тому Сталін вчинив геноцид проти українського народу, змушуючи його вмирати від голоду, забираючи від нього зерно, забираючи то, чим був найбільше багатий. У 44-му році той же Сталін вчинив геноцид проти кримськотатарського народу, вигнавши його з батьківщини. Ні 33-й рік, ні 44-й рік не були засуджені самою Росією. Пройшло 90 років від нашого Голодомору, і Росія знову повторює цей злочин, який не був покараний в минулому. Сьогодні вона повторює злочини і проти кримськотатарського народу, змушуючи його жити під окупацією в Криму, і вбиваючи українців шляхом прямої війни. І це найбільша проблема зараз, оскільки ми не тільки воюємо на фронті, захищаючи свою батьківщину, але ми воюємо і в тилу за виживання. Злочинець Путін сьогодні повторює чи намагається перевершити злочинця Сталіна. І це відчуває вже насправді краще весь світ, оскільки весь світ, в тому числі і Туреччина, солідарні з Україною. Сьогодні світ має шанс покарати зло, яке вчинили ще 90 років тому, і поставити жирну крапку на агресивній політиці Росії. Тому що такі злочини повторювались недавно в Сирії, в Грузії, в інших містах, де Росія, де російський солдат поставив свій чобіт. Сьогодні нашим заходом ми хотіли показати те, що ми пам'ятаємо страшну історію і ми протидіємо страшному сьогоденню. Запалена свічка сьогодні символізує і пам'ять про 90 років Голодомору, геноциду українського народу, і одночасно символізує світло, світло, яке переможе темряву. І це світло переможе темряву нашими спільними зусиллями. Я хочу ще раз подякувати міністру закордонних справ Туреччини пану Чавушоглу за виражене співчуття у зв'язку з Голодомором. Я хочу висловити подяку всім представникам кримсько-татарського дернеку, які сьогодні взяли участь у цьому пам'ятному заході. А також всім українцям, які сьогодні в Анкарі, в Стамбулі, в багатьох інших місцях запалюють свічку пам'яті і згадують про ці страшні трагедії минулого.